Це одна з моїх найулюбленіших сорочок в колекції. Це Черкащина наша рідна. Нитки пофарбовані дубовою корою, тобто це не фабрична. І вишили цю сорочку в середині 19 століття, розповідає черкащанка Олександра Бондаренко. Українське вбрання колекціонує 7-й рік поспіль. Дещо придбала на аукціонах, а щось дісталося від родичів. Це Вінниччина, Могилів-Подільський. А ще в колекції Олександри хустки й намиста. Усе одягає не тільки на свята, а й на щодень. Так, каже, хоче відродити справжню українську культуру. Не нав'язаної, не шароварної, не китайської, не тої, яку ми привикли вважати справжньою, а дійсно сільської культури. Тому що всі ми родом із села і нема нічого поганого в тому, щоб сказати, що я з села. Я, наприклад, цим пишаюся. Додає, щоб це продемонструвати, знімає короткі відео. До кожного готується, обирає аксесуари і чепуриться. Я міксую дуже багато різних елементів, різних прикрас, якихось, навіть от пірсинг, та ніхто його не робив в українському селі 19 століття, але це допомагає зробити певний такий образ, який запам'ятовується. Сьогодні дівчина знімається в образі солохи. Я, як особистість, беру на себе відповідальність за своє життя. Готовий ролик переглядає з котом Василем. Все вийшло буквально з першого дубля. Жарт уже придумала, назву теж. Зараз буду публікувати. Серед улюблених образів, розповідає дівчина, язика та хвеська, Маруся Чурай, лисичка, сестричка. Ми починаємо. Я можу просто одягтися, нафарбуватися, зробити собі настрій якимось певним образом, та, і потім включити музику і думати, так, отут можна зробити такий жарт. І швиденько знімаю, не редагуючи нічого. Це такий театр одного актора, можна сказати, тому що я вільна робити все, що я хочу. Оце мені дуже подобається. Ольга Гуржій, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкащина.